Непопулярна служба в армії. Призовні пункти на Прикарпатті не можуть забезпечити достатньої кількості призовників. План на осінь – 460 юнаків. Загалом призову підлягають майже 25 тисяч осіб. Добровільно на дільниці приходять одиниці. Викликано 4703, не з'явилось. З них 2910, що складає 62% з 1 жовтня, які не з'явилися на районні призовні комісії. По домівках, витяглою, біловлею. Якщо взяти в цілому, з 1 жовтня, хто прийшов на призовну комісію, то загально десь чоловік, там, може, 20-30, які саме прийшли, решта. Всі ігнорують, ніхто не хоче йти. Подібна ситуація із нестачею призовників склалася у більшості областей України. В Івано-Франківській облдержадміністрації кажуть, варто дещо міняти в цій системі. Адже неможливість населеного пункту забезпечити хоча б одного призовника не є нормальною ситуацією. Динаміка призову, вона негативна, постійно у нас знижується і знижується. Ну, по-перше, там планові завдання, вони такі, я бачу, менші і менші стають, а по-друге, менші і менші хлопців ми добровільно залучаємо. Якщо ви кажете, 20 чоловік просто добровільно з'явилися, а всіх решта приходиться виловлювати, це ж теж біда, і це неправильно, це означає, що в суспільстві щось працює не так. Я, як мої районні комісаріати, районні комісари, ну, не для того вчилися, будемо казати, щоб відлавлювати цих призовників, ловити. Потрібно робити зміни в законодавстві, то потрібно робити терміново. Нині план осіннього призову на Прикарпатті виконано лише на третину. На строкову військову службу відправлено 170 призовників. Призовна кампанія триватиме до 31 грудня. Оксана Семко, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.